вітання. У ефірі суботній випуск полтавських телевізійних новин. Краще виходжувати передчасно народжених будуть у Полтаві. Це робитимуть за допомогою сучасного обладнання, яке презентували в міській дитячій лікарні. Подробиці від моїх колег Лілії Пархоменко та Богдана Казиріда. Міші майже місяць. Разом із мамою він перебуває у відділенні патології новонароджених дитячої міської лікарні. Хлопчик народився із вагою кілограм 300 грамів. На сьомому місяці з'явилося дуже високе давлення, піднялося і відвезли скорою в перинатальний центр. Там я пробула в перинатальному центрі 2 неділі, потім переправлена сюди. Дітки, як не дійшли, вони часто мерзнуть, але за цим апаратом він не мерзне. Немовля помістили в інкубатор для недоношених. Це обладнання дає змогу допомагати дітям із вагою від 500 грамів при народженні. Забезпечує умови максимально наближені до внутрішньоутрубних. Цей апарат, який підтримує повністю температуру навколишнього середовища, максимально комфортно для дитини, підтримує вологість на рівні необхідних цифр, як високу, так і низьку. На сьогоднішній момент за допомогою цього інкубатора у нас було виходжено вже 7 діток з низькою вагою від 1000 до 1500 грам, досить успішно. Подібних апаратів у полтавській дитячій лікарні 9. 3 із них – сучасні. Презентувати ще один інкубатор приїхав спеціаліст із Києва Володимир Мітін. Чого нема в Україні, в жодній лікарні? Цей інкубатор може працювати і зігрівати дитину впродовж транспортування. Коли дитину перевозять з реанімаційної палати, перевозять до операційної, то зазвичай, як перевозять на відкритій системі, її мусять відключити від системи або використовувати транспортний інкубатор. Це обладнання пристосоване і для оперування новонароджених. Обігрівач розташований збоку, тобто хірургу не заважає цей обігрівач. Він гріє дитину збоку і розраховує так, щоб голова дитини, хоч вона знаходиться ближче до обігрівача, і ноги дитини, вони зігріваються однаково за рахунок фокусування. Роботу хірурга із новонародженими полегшують і LED-лампи, розповідає завідувач операційного блоку Олександр Волошин. Цю встановили близько 10 днів тому. LED-лампи в Полтаві вже почали встановлювати. В нашій лікарні це перша така. Порівнюючи зі старими операційними лампами, які може більше 30 років, то це суттєвий крок вперед. У відділення патології новонароджених Полтавської дитячої міської лікарні потрапляє близько 100 недоношених дітей щорічно. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід, полтавські телевізійні новини. І до подій на сході України. У зоні проведення антитерористичної операції на Світлодарській дозі бойовики порушили новорічно-різдвяне перемир'я, яке почало діяти у ніч на 23 грудня. Про це повідомив прес-центр штабу. Загиблих і поранених українських військовиків внаслідок обстрілу немає. Три місяці без ліфта. У Полтаві мешканці багатоповерхівки змушені підніматися до своїх квартир пішки. Серед них – інваліди-візочники, люди похилого віку, мами з маленькими дітьми. Коли запрацює ліфт, що кажуть комунальники, дізнавалися мої колеги. У будинку по вулиці Великотирнівська, 35/1, більше 3 місяців зламаний ліфт. Через це деякі мешканці взагалі не можуть вийти на двір. Пенсіонерка Галина Танчик, яка проживає на 7-му поверсі, пересувається за допомогою ходунків. З того часу, як зламався ліфт, з квартири не виходить. Мені треба поміняти назначення лічення, може щось друге назначити, може не назначити, тому що почали боліти почки. А я спуститись не можу, так як нема ліфта, ліфт не працює. Як вище, 115 ступенів. 78-річний Борис Васильович кожного дня спускає і підіймає інвалідний візок із дружиною з 7-го поверху. Як хтось йде, обов'язково допомагає. Люди завжди відгукуються добре. Він приїхав на велосипеді, поставив велосипед, вернувся бігом, помив і назад. Ліфт не працює з 18 вересня. Тоді майстри комунального підприємства «Ремліфт» повідомили про крадіжку ліфтового обладнання. Вони ж не закрили двері, нічого, так оставили і пішли. Там була тільки вкрадена тормозна катушка. Ну, коли воно відкрите, заходь не хочу,
Украли ще там процесор, повитягали маленькі катушечки, в общем, вичистили все, де була медь. За словами Анатолія Кроленка, у комунальному підприємстві «Ремліфт» йому повідомили, на ремонт коштів немає. Чоловік звернувся до управління житлово-комунального господарства Полтавської міськради. Сказали, на протязі місяця, значить, буде відповідь. І так, десь на протязі місяця, 26 листопада, прийшла відповідь, що на протязі поточного цього місяця, це вже було 26 число, ліфт буде працювати. Ну і забули. Директор комунального підприємства «Ремліфт» Володимир Хмельницький каже, збитки через крадіжки у цьому будинку – 100 тисяч гривень. Зараз пішла знову хвиля розкрадань. Крадуть швидко, дуже швидко, люди грамотні, беруть те системи безпеки ліфта, мідні катушки, які здають на металобрухт більш нікуди. Торік, позаторік було таке, що люди самі купляли. Зараз поки що на всіх там 10-12 штук міська рада гроші виділила, але далі у міської ради теж на все грошей не вистачить. І поки люди не куплять, потім самі вони будуть стояти. Якщо крадіїв впіймають, їм загрожує позбавлення волі на строк до 3 років. Ми надіслали інформаційний запит до управління житлово-комунального господарства Полтавської міськради, щоб дізнатися, коли відремонтують ліфт у цьому будинку. Ольга Гриненко, Валерій Пашнін, Полтавські телевізійні новини. В'ячеславу Чорноволу, 80, у Полтавській обласній бібліотеці імені Івана Котляревського відбувся вечір спогад про українського політичного діяча, лідера Українського національно-демократичного визвольного руху кінця 80-х-90-х років. Поборник української держави, політик, публіцист В'ячеслав Чорновіл виступав проти комуністичної системи та радянського режиму. За це був 4 рази засуджений. Потім очолював Народний рух України. Він був найбільш динамічний, найбільш сучасний, абсолютно шляхетний. В нього не було і близько, і ніякого егоїзму, а тим більше егоцентризму, який такий характерний для багатьох політиків, які крім себе нічого не бачать. Він жив Україною. У нього був романтичний світогляд, ідейно-романтичний, так як він про себе казав, я ідейний романтик, романтик української ідеї. Для Миколи Кульчинського Чорновіл був соратником і товаришем. Голова Народного руху у Полтаві теж був дисидентом і потрапив до тюрми через антирадянську діяльність. В'ячеслав Максимович видавав журнал 2 роки, можете уявити, в умовах російської окупації тоталітарної. 2 роки КГБ не могло знайти, хто видає цей журнал. Вже в цьому журналі була опублікована стаття про мій процес, а виразки цієї статті якось моєму брату вдалося пронести до мене в ув'язнення. Ось, і це мені дуже допомогло. Пригадує зустрічі із В'ячеславом Максимовичем у Полтаві і Ганна Дениско. У лютому 1998 року зал був переповнений, полтавці його дуже щиро зустрічали, а коли він вже мав від'їжджати і стояв біля машини, вони теж його оточили щільним колом, кожен хотів перемовитися словом з цією людиною. Тоді в Полтаві він сказав такі слова: «Я вірю, що серце України буде битися в унісон із серцем руху». В'ячеслав Максимович народився 24 грудня 37-го на Київщині. Здобув освіту журналіста у Київському державному університеті імені Тараса Шевченка. Ініціатор проголошення Декларації про державний суверенітет України та акту проголошення незалежності 24 серпня 91-го. Були такі моменти на уроках, коли ми стикалися з цією видатною постаттю, знаємо, що він балотувався у президенти. Ми вивчали В'ячеслава Чорновола як дисидента, брав участь у Хельсінській групі, видавав свої твори. 25 березня 99-го В'ячеслав Чорновіл загинув в автокатастрофі під Борисполем за нез'ясованих обставин. У 2014-му справу закрили як нещасний випадок. Анастасія Красносвободцева, Костянтин Худолій, Полтавські телевізійні новини. Новорічну казкову виставу з Дідом Морозом, Снігуронькою та іншими героями показали дітям, які лікуються у дитячому протитуберкульозному диспансері. Свято з подарунками та веселощами влаштувала обласна організація Червоного Хреста спільно з волонтерським центром.
У полтавському протитуберкульозному диспансері нині 25 маленьких пацієнтів. Це ті, хто перебуває у групі ризику, проходить профілактичне лікування та оздоровлюється. Не всі із цих дітлахів зустрічатимуть новорічні свята вдома і на шкільних новорічних ранках. Для них студенти-волонтери з Полтавського медичного коледжу влаштували казкову новорічну виставу. Звісно, ми всі були дітьми, і ми знаємо, як нам було приємно, як ми радувалися, коли у нас була новорічна казка. На жаль, зараз ці дітки знаходяться на лікуванні в Полтавському протитуберкульозному диспансері. І ми хотіли подарувати їм цю казку, тому що вони самотні, вони тут зараз без батьків, і ми хотіли подарувати їм радість і щастя в цей день. Для дітей організували ігри та розваги. Кожному дісталися подарунки від Діда Мороза і Снігурки. Згадала про домівку і про свою маленьку сестричку. Дуже сподобалася казка, а там багато настрою принесло. Заставило ще раз повірити в чудеса, які вони існують, які є. Особливо, коли вийшов Дід Мороз, це було дійсно дуже по-новорічному. Так згадалася домівка, те, як з батьками зустрічаєш Новий рік. Такі заходи також допомагають зцілюватися. Діти після цього просто оживають, вони міняють свій характер, міняють відношення до лікування, міняють відношення до лікарів, вони міняють настрій і піднімають свій тонус для одужання. По завершенню свята дітям вручили подарунки. Акції «Діти дітям» вже 18 років. І залюбки дітки збирають ці подаруночки і поздоровляють діточок, які хворі. Дітки отримують від Червоного Хреста і волонтерів наших цукерочки, печиво, канцелярські приладдя, книжки. На весь рік хватить читати книжки. Благодійну акцію «Діти дітям» за сприяння обласної організації Червоного Хреста і волонтерів влаштували в 18-те. Володимир Непейпиво, Полтавські телевізійні новини. Зимовий вернісаж у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка відкрили щорічну виставку дитячих робіт. На традиційному міському святі побували Анастасія Красносвободцева і Костянтин Худолій. Вітання від Діда Мороза, виступи полтавських гуртків, танцювальних колективів, подарунки, відкриття 17-ї зимової експозиції «Свято як для дітей з батьками, так і для вихователів». Ми спеціально проводимо цю виставку кожного року для того, щоб подякувати всім керівникам студії, викладачам шкіл. М'які іграшки, витинанки, аплікації. Усього на виставці 317 робіт. Серед них казкові персонажі, різдвяний вертеп, тварини на зимовому пейзажі. Я намалювала зиму, річечку і багато-багато снігу навколо. А за що ти любиш зиму? Не знаю, мабуть, за ігри снігу. Шестирічна Віра намалювала зимовий палац та пінгвінів. Тому що я мечтала побачити пінгвінів. Виставка – можливість для дітлахів будь-якого рівня майстерності продемонструвати свої твори. Тут немає оцінок та розподілу за місцями, як на конкурсах. Колись Пікассо говорив, що якби я міг залишитися в душі дитиною, я став би генієм. Кожна дитина, яка творить якийсь такий образотворчий свій, свою ідею втілює в життя образотворчу. Вона з кожна геній. Я батькам завжди наголошую. Виставка – це якби основний, саме така подія для художника. Кожна дитина може показати свій талант. Роботи представлені на 4 локаціях художнього музею імені Миколи Ярошенка – холі, зимовому саду, прес-центрі та залі імені Саші Путрі. Триватиме експозиція до середини січня. Анастасія Красносвободцева, Костянтин Худолій, Полтавські телевізійні новини. Наш час в ефірі вичерпано. Гарних вихідних. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода. Вночі та вранці – мокрий сніг з дощем, а вдень – переважно дощ. Вночі та вранці на дорогах – ожеледиця. Вітер – західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі – мінус 5 – 0, а вдень – від 0 до 5 тепла. У Полтаві вночі – мінус 4 – 2, а вдень – 1 – 3 морозу.